Смертельна аварія сталася на вихідних в районі Підгородного. Там під колеса автівки потрапило двоє пішоходів. Переходу поблизу немає, тож люди перетинають дорогу, де їм заманеться. Цього разу все закінчилося трагедією. В результаті ДТП жінка загинула, а от молодий чоловік в реанімації. Ця аварія сталася в суботу десь у пів на шосту вечора. Легковик рухався у бік Дніпра, коли на дорогу раптово вибігли двоє. Загальмувати кермувальник не встиг і збив пішоходів. Попередньо водій був тверезим, кажуть у поліції. Зараз чекають результатів експертизи. Від отриманих тілесних ушкоджень жінка загинула на місці, чоловіка ж було доправлено до лікарні. За даним фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження, зараз триває досудове розслідування, в рамках якого будуть призначені відповідні експертизи для того, щоб встановити механізм даного ДТП. 31-річного чоловіка, який постраждав в аварії, доправили до 6-ї лікарні Дніпра. Він другу добу в реанімації. Через важкі травми йому майже повністю ампутували праву ногу. Лікарі кажуть, стан пацієнта тяжкий, але стабільний. Про аварію він нічого не пам'ятає. Постраждалого провідував чоловік, що назвався очевидцем події. Родичі або друзі до пацієнта не приходили. Поступило к нам в крайне тяжелом состоянии с диагнозом політравма, закрытая черепно-мозговая травма, тупая травма живота с повреждением, разрывом брижейки подвздошной кишки, гемоперитониум, травматический отрыв правой нижней конечности, перелом костей таза. Травматический геморрагический шок 3. Больной в сознании, но не совсем адекватный. То есть у больного периодически бывает психомоторное возбуждение. На місці ДТП і досі лежать деякі речі постраждалих, які розкидало по розділювальній смузі. Працівники заправки, що неподалік, розповідають, це не перша аварія на цьому місці. Мовляв, люди нерідко перебігають дорогу саме тут, бо пішохідного переходу поблизу немає. Ми теж працюємо тут, ми теж дорогу перебігаємо. Поліція порушила провадження за частиною другою статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту». Санкція статті від 3 до 8 років за ґратами. Вікторія Журавель, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».